Люди, як ребенці, як Бенько, які господарством займаються, будуть платити податки, ви будете, що підняли вас на тую. Я знаю вас. Таня, все-таки щодо того ремонту тієї дороги. Ви обіцяли десь півтора місяця тому нам, щоб підсипати. Тому що в кар'єр, там треба той штабель сірки, не піде туди. А ви задоволені якістю виконаної роботи? Ви звертались кудись? На даний момент було добре. Не перебивайте, ви звертались кудись з приводу того, що неякісно проведено ремонт дороги? Ні. Вам все щось не так. Голова сільської ради Роман Бойко вирішив закрити школу, понизити її статус. Звернулися до мене батьки і також вчителі за те, щоб я відстояв цю школу. Приїжджали з Варваринець і їх їздили 50 чоловік, приїжджали, ми там боролися. Депутати проголосували, щоб про незакриття школи. Я хотів це рішення взяти, принести його на сесію районної ради, показати, що депутати сільської ради проти закриття школи. Так він цього рішення не дав. Якісь інтереси мав для цього, щоб закрити. Що він тут хотів? Очередне продати, напевно, щось. Це маємо таку голову. І бачите, їхали по дорозі, яка дорога. От він тут колись писав 760 кубів каменя, 100 машин щебня. То за 2 місяці тої дороги вже не було. Засипав ту висівку таку, а де гроші ділися, тут мільйони положив в ту дорогу. У нас теж є проблема, нема чим довозити дітей, барнадівці. Зараз на автобус 100 тисяч гривень треба дати. Він знов, хоч районна рада вже дала гроші, йому тільки 100 тисяч з бюджету сільської ради дати. Він не дав. Він не дав, бо він мотивує все, що нема грошей. А собі на премії він за 2 місяці, за грудень-січень забрав 100 тисяч з бюджету сільської ради. Один з прикладів відмивання коштів стався обвал у цій частині стінки. Сільська рада взялася поправляти ситуацію. Зробили проєкт кошторис на 181 тисячу гривень. По документах тут нібито використано 21 куб важких бетонів. По факту ми маємо старий камінь, який був розібраний з попередньої стінки, навіть добре не відчищений від вапна, і постав переукладений наново. А по факту сільська рада прийняла роботи, оплативши 162 тисячі гривень. Відкрито кримінальне провадження, внесено відомство ЄРДР і проводиться досудове розслідування. Маємо приклад ще один. Ще один мур, який обвалився ще в 2013 році. До цієї пори жодних дій також не здійснюється, наскільки б не просили. Сільська рада знаходиться неподалік як від одного місця, так і від другого, буквально за 50 метрів. Якщо ви підійдете ближче, ви побачите, як вона нахилилась, там вже тріщина пішла, що він буде продовжувати далі падати. Сільський голова не звертає уваги зовсім на потреби, скільки б йому не говорилося. Поряд стоїть костел, з того боку будинок житловий, який може також будь-який момент обсунутися. Він знову хоче балотуватися на голову ОТГ Миколинецької. Я прошу вже, щоб не голосували за таке, бо такий буде бардак робитися, тільки буде працював на свою кишеню. А там, звичайно ж, бюджет більший, як в сільській раді.